Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Надовго не відклали. Верховна Рада ухвалила законопроект про ринок землі. Буде існувати два інструменти. Перший – надати можливість банкам не нервувати і видавати гроші, тому що держава буде гарантувати часткове покриття кредиту. Переходь дорогу за правилами. У центрі міста патрульні провели нову акцію «Вибір є». Ми проаналізували, що в цьому місці в нас найбільша кількість адміністративних постанов на пішоходів, які переходять дорогу в нестановленому місці. На майстер-класи у школі етикету зібрались майбутні спеціалісти зі всієї області. Вона проходить для всіх учнів закладів професійно-професійно-технічної освіти в нашій області. Тут приймають участь 53 заклади, майже всі заклади доїхали до нас. Детальніше про це та інше – далі. Мої вітання усім. Порція актуальних новин про події цього дня від журналістів першого міського. У студії працює Наталя Болдинська. Вигуки «Ганьба», блокування трибуни та свиня під Радою. Народні депутати увесь робочий день розглядали резонансний законопроект щодо запровадження ринку землі. Окрім монобільшості «Слуги народу», усі інші фракції розкритикували таку ініціативу та вимагали перенести розгляд документу. Однак після тривалого обговорення нардепи все ж таки перейшли до голосування та підтримали відкриття ринку землі у першому читанні. Як це було, знають наші столичні кореспонденти. Перед початком роботи Ради нардепам в прямому сенсі підклали свиню. Господи, помоліться! Свиню помістили в труну та поклали біля неї вінки. Так учасники мітингу проти відкриття ринку землі хотіли показати, що тваринництво в Україні після ухвалення такого закону загине. Ні! Продажу землі олігархам! Ні! Продажу землі олігархам! Розпочати роботу нардепи не поспішали. Члени опозиційної платформи «За життя» вирішили заблокувати трибуну парламенту. Представників монобільшості, що змогли пробратися крізь натовп опонентів, супроводжували криками «Ганьба!». Московський сапог! І вмурив тут всіх голодом, але ні! Сьогодні ми з цим! Основний аргумент противників відкриття ринку – це продаж ділянок іноземним корпораціям. Мовляв, в поданому законопроєкті не прописані запобіжники, як не допустити подібного. Адже в найгіршому випадку українські фермери не зможуть конкурувати з іноземним капіталом. Тож вся українська сільськогосподарська земля може опинитися у громадян інших країн. Насправді ми відкриваємо з вами шлях для того, щоб в глобальному світі той, хто має більше грошей, мав і Україну. Причому мав в повному змісті цього слова. Також окремі нардепи вимагали зняти з порядку денного такий законопроект, продовжити мораторій на продаж землі та провести всеукраїнський референдум. Не бійтеся спілкуватися з людьми, не бійтеся піти та спитати у людей, яку модель ринку вони бачать. І бачать ли вони зараз іноземцях на своїх землях? Бачать ли вони сьогодні бажання за безцінок здати свою землю? В уряді іншої думки міністр економіки, торгівлі і сільського господарства заявив, що зустрічався з фермерами та представниками агрохолдингів. Їх пропозиції були враховані. Буде існувати два інструменти. Перший – надати можливість банкам не нервувати і видавати гроші, тому що держава буде гарантувати часткове покриття кредиту, якщо не буде повернена сума. Додатково 4 мільярди буде використано на підтримку сільськогосподарського виробника і конкретно на компенсування відсоткової ставки. Усього до Ради подали 10 законопроєктів щодо ринку землі. Один з них від уряду, інші від нардепів. Найбільшу підтримку отримав документ від монобільшості. 240 за. Рішення прийнято, закон прийнятий в першому читанні за основу. Далі документ очікує друге читання, а перед цим, як заявляв президент Володимир Зеленський, має відбутися всеукраїнський референдум. Однак на ньому буде вирішуватися тільки питання продажу землі іноземцям. А от вектор відкриття ринку залишиться незмінним. Володимир Гросел, Тамара Дмитренко, Перший міський Київ.
Прошиває платний проїзд. У наступному році школярі та студенти користуватимуться комунальним транспортом цілком безкоштовно. Про це стало відомо на черговому засіданні міськвиконкому. На цьому сюрприз від міської влади на 2020 рік не завершується. Усі соціальні виплати планують зберегти, а розмір деяких навіть збільшити. Зростуть і видатки на медикаменти. Окрім цього, у кожному районі на дитячих майданчиках планують встановити елементи для особливих дітей. І це лише частина соціальних програм, запланованих на наступний рік. На їх реалізацію міська влада виділила рекордні більше 700 мільйонів гривень. Це майже на 140 мільйонів гривень більше, ніж у 2019-му. Я хотів би відмітити, що будуть продовжуватися і теплий дім, і відшкодування відсотків по кредитам, і допомога з проведення капітального ремонту ОСББ, заміна та модернізація ліфтів, розвитку нової технології в центрі адміністрації, в ВІЗА. Біля мерії патруїли щурів. Фахівці з дератизації працювали ввечері 12 листопада. Це заключний етап зі знищення гризунів. Перші проводили у жовтні. Тоді у місцях, де живуть щури, заклали харчову отруту. На другому етапі спеціалісти аналізували, де більше пацюків, і докладали нову порцію хімікатів. Ось тепер, врешті-решт, розпилили спеціальний газ у підземних комунікаціях. Здійснювалось це за допомогою установки гарячого туману. Від цього газу щури гинуть. Такий метод дозволяє попередити повернення пацюків у це місце. А воно для них ласи, впевнені спеціалісти, тому що тут знаходяться кафе та супермаркет, де повно їжі. Зазначу, це вже друга дератизація біля будівлі міськради. Минулого разу її проводили у лютому 2018 року. Тоді і зараз роботи замовляв Департамент розвитку інфраструктури міста. Так як в даній локації дуже багато, так сказати, магнітів, це і супермаркет большой, продуктовый, это и кафе разнообразные, и развлекательный комплекс, а также есть коммуникационные разводы теплоносителей, которые благоприятно используются грызунами для своей жизнедеятельности, то неудивительно, что здесь эта проблема возникла. Поэтому в этой локации этому вопросу надо уделять системно время для решения вопроса. Неприємний подарунок. У парку «Ювілейний», що в Довгинцівському районі, невідомі зруйнували дитячий майданчик. Сталося все вночі 12 листопада. Наразі в зоні відпочинку розгромлений паркан та сміттєві урни. Сам майданчик огороджений сигнальною стрічкою. Такий неприємний сюрприз обурив і голову Довгинцівської райради Ігоря Рацінова, про що він сповістив на особистій сторінці у соцмережі, і місцевих мешканців. Здесь с детками играли, и летом единственный парк, где можно прогуляться, где можно поиграть, а теперь я считаю, что это очень плохо и некрасиво. Ну, как бы, сколько мы здесь гуляем, никогда, никто здесь не пьет особо, все с детками, а кто это мог, это просто якісь виродки, другого слова просто нету. Вкритий тріщинами на 4-му Зарічному багатоповерхівка розсипається, як картковий будинок. Про це розповів його мешканець. Він б'є на сполох, дім в аварійному стані. Запевняє, що на стінах з'являються тріщини і не тільки у нього, а й у сусідів. Крім цього, говорить, що звернення до керуючої компанії не дають жодних результатів. Побувала на місці Олена Трунова. Смотрите, от тріщина большая. От. Вот уже трескается, тут тоже пошли трещины. И каждый раз мы закрашивали, уже надоело закрашивать. На стінах тріщини довжиною, наче Гранд Каньйон. Тільки Владислав, господар квартири, такій пам'яті в помешканні зовсім не радий. Говорить, що року лагодить все своїми силами, але цього вистачає ненадовго. Дом 80-го року, вже ж час, скільки там, майже 40 років. От по-тихому 9-й етаж, воно і дають о себе знать. Из-за трещины может стена обвалиться, но это ж опасно все-таки, надо с этим что-то делать. Найліпша ситуація і у його сусіда. Тільки якщо у Владислава потріскалась лише кухня, то тут таке вже у всій квартирі. Воно видно все, що замазано. Ну, це воно ще й омазово, це воно ще відбите було. Там це? Так, це воно це повністю річку. Ну, це ще дядька, це, слава Богу, нормально. І там тут.
Владислав певен, скоріше за все, просідає фундамент багатоповерхівки. Тому треба негайно ставити спеціальні маячки, які покажуть, чи дійсно це так. Говорить, аби вирішити цю проблему, звернувся до керуючої компанії «Уют-2011». Тільки ті так нічого й не зробили. Прийшли, подивились і крапка. Щоб вони хоча б прийшли і зробили те, що обіцяли, поставили маячки, щоб точно знати, що тріскається стіна. Якщо підтвердиться те, що дійсно тріскається стіна, далі які дії? Ну, далі повинні вони щось, вони повинні діяти, там якісь роботи производити. Але в Уюті інша версія. Там запевняють, тріщини не аварійні. А якщо господар квартири наполягає на встановленні маячків, він має самостійно домовлятися зі спеціалістами. І це все за власний рахунок. У відповіді було пропоновано виконати штукатурення даної проблеми. А якщо він хоче з'ясувати аварійність, він в приватному порядку повинен звернутися до спеціаліста. Уют таких послуг не надає. У нас надаються послуги згідно переліку робіт. Після встановлення маячків стане зрозуміло, чи є загроза мешканцям цієї багатоповерхівки. Але це все потребує тривалого часу та додаткових витрат, які має сплачувати господар квартири з власної кишені. Олена Тронова, Роман Кравченко, Перший міський. Фоторамка із чорною стрічкою, протез та інвалідний візок. 13 листопада поблизу кінотеатру «Сучасник» пройшла мовчазна акція під назвою «Вибір є», приурочена до тижня безпеки на дорогах. На тротуарі розмістили використаний гіпс, протез, милиці, інвалідний візок, вінок і порожню рамку без фото із чорною стрічкою. Поруч стояли поліцейські з плакатами, розділеними на дві частини – усміхнена людина, яка переходить дорогу по пішохідному переходу та світлофору, та на противагу постраждала в аварії. Цим учасники хотіли привернути увагу до проблеми порушення правил дорожнього руху пішоходами та показати наслідки такої поведінки. До акції долучилося близько 20 громадян, зокрема патрульні. Зазначу, за 2019 рік поліція склала більше 350 адміністративних матеріалів через порушення правил дорожнього руху. Мовчазна акція під назвою «Вибір є», суть якої полягає в тому, що ми зробили таку локацію незвичну, яка буде закликати пішоходів думати, переходити в даному місці дорогу чи ні. Чому саме тут? Тому що ми проаналізували, що в цьому місці в нас найбільша кількість адміністративних постанов на пішоходів, які переходять дорогу в нестановленому місці. Потрійна аварія на перехресті. Все сталося ввечері 12 листопада на проспекті Миру. Три автомобілі рухалися в одному напрямку в бік 95-го кварталу. Водій «Фольксваген» збирався повернути, а керманич «Лади», який їхав за ним, не встиг зреагувати на маневр та врізався в іномарку. Остання за інерцією в'їхала ще й у «Джилі». У салоні «Фольксваген» знаходилися військовослужбовці, які їхали на особистому авто. В результаті дорожньо-транспортної пригоди обійшлося без постраждалих. На місці події працювали патрульні поліцейські. І ще одне ДТП. Постраждав у зіткненні з вантажівкою. Надвечір на зупинці електрозаводська сталася аварія, також між трьома автівками. Водій «Кія» рухався з боку 5-го Зарічного у напрямку об'їзної. «Опель» не пропустив водія «Кія» та допустив зіткнення з ним. «Опель» у свою чергу в'їхав у вантажівку. В аварії постраждав керманич «Кія». За попередньою інформацією, у нього струс мозку та підозра на перелам ребер. На місці дорожньо-транспортної пригоди працювали медики та поліцейські. Етикет на всі випадки життя. 13 листопада на базі Криворізького навчально-виробничого центру провели майстер-класи у так званій «школі етикету». Все задля вдосконалення навичок самопрезентації майбутніх спеціалістів. Всього у заході взяли участь вихованці з більш ніж 50 професійно-технічних закладів Дніпропетровської області. Така школа етикету, як профорієнтаційний захід, відбувається вже восьме, розрахована перш за все на те, аби виховати не тільки висококласних фахівців, а й людей, пристосованих до життя у будь-яких ситуаціях. Цього разу гості курсу етикету могли відвідати 7 різних локацій та взяти участь у майстер-класах із флористики, ресторанного етикету, гігієни під час подорожі, індустрії краси, іміджу фотографії та етиці у одязі. Школа етикету
правила успіху, правила етикету. Вона проходить для всіх учнів закладів професійно-професійно-технічної освіти нашої області. Тут приймають участь 53 заклади. Майже всі заклади доїхали до нас, знайшли можливість. Здебільшого тут представники, діти, яким цікава ця тема. Тому що на наш час зараз актуально бути не тільки кваліфікованим робітником, але й вміти себе презентувати і презентувати себе гарно. Таким побачили цей день кореспонденти першого міського. У студії для вас працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі на головному телеканалі міста.